You see the bomb. Bomb! Народився я 9 квітня 90-го року в місті Жмеренко. Там прожив до 9 класу. З 9 я вже переїхав сюди в село. Тут я вже закінчував 11 класів. Потім пішов в Вінницю вчитися на автомеханіка. Вивчився, пішов в армію. Відслужив срочну службу в місті Харків. В внутрішніх військах. Тоді саме 2008-2009 були внутрішні війська. Потім вже прийшов з армії, влаштувався на роботу. Працював в Вінницькій області, де й познайомився там вже з дружиною майбутньою. І так вже зараз, вже 13 років з дружиною живемо разом. Попросили мого номера телефона. Він 6 годин утра до мене подзвонив, чи можна з вами познайомитися. Я, звичайно, не согласилася, але настойчивий був, дзвонив, і так, виходить, зустрілися. І так вже до цих пір. Працюю я на станції Гречани в місті Хмельницькому, воєнізована охорона. З 2020 року начальник зміни воєнізованої охорони. Пішов у відпустку і саме проснувся зранку. То я ще навіть не знав, дружина сказала, що почалась війна. Вибухи були чути, ну, як, наче як стріляли. Тоді вже по всіх новинах, ми в 7 годин встали дітей зібрати в школу. Трошки посварилися, бо я сказав, що я їду в військкомат, буду сам іти. Почали сваритися. Вона трохи не розмовляла була, ну десь приблизно дня 3-4 вона зі мною не розмовляла. Відносилася погано, сварилися, казали, що не буду з тобою жити, Бог знає що, але він так рішив, це його рішення. Ми його рішення поважаємо. Я залізничник, начальник зміни воєнізованої охорони, на мене була залізнична бронь. І так само, як п'ятеро дітей, теж бронь, але це мене не зупинило. Я добровільно сам пішов у військкомат. Пішов я 25 лютого, зранку поїхав, мене відправили в Хмельницький, в ТРО. Коли я приїхав туди, мені сказали, що вже все набрано, місць немає, яке нашого сюди відправляли. Повернувся знову у військкомат, а звідти вже відправили в Національну гвардію. В мої обов'язки входить охорона стратегічних об'єктів. Я з липня місяця писав рапорта перевестися на передову лінію, добровільно сам. Але можливості немає, так як зараз в нас на об'єкті людей не вистачає. Зараз, щоб прийшлося, я би пішов би навіть не роздумуючи. Дівчатка вже дорослі, ходять вже в школу, то прийдуть, щось допоможуть і з меншою допомагають. Так, наче помаленьку справляємося. А що зробиш? Хлопчика хотіли, але вже не хочемо більше гвати. Як постоянно дівчатка, то вже не хочемо нічого. Якщо вдруг, не дай Бог, шоста буде дитина, то є дівчинка, то папа нас з ума зійде. Купили хату 2 роки назад. Поки ми стараємося якісь потрошечки ремонти зробити. Тут я відпочиваю, а там у нас хата на 3 кімнатки. Опалюємо дровами. Палимо дровами, газу в селі немає взагалі, не проведений. Це наша кухонька, ну так, електроплитка у нас. Кухонька така, холодильник, духовочка. Я тут сплю з даною владою. Я люблю математику і люблю рішати приклади. Я люблю читати книжки про природу. Деякі фрути, рослини, наприклад, борщовик, приклад в контакті зі шкірою. Хочу, щоб папа був вдома, але папа прийняв рішення, щоб піти туди, щоб тут було все спокійно. Я роблю бутерброди, зараз будемо пити чай. У мене улюблений урок фізкультура або трудове, і ще малювання. Я люблю малювати. Хочу бути або художником, або нянькою. Я з матір'ю деколи дивлюся, а деколи в кімнаті прибираю, коли грязно. Кривати застеляю, ігрушки збираю, бумаги замітаю. Я і чоловік сам перед, і захисник своєї родини. Тому я вирішив, щоб це не було в нас тут, а то краще я піду туди, щоб мої діти цього всього не бачили і не відчували.